Відповідно до інформації Українського гідрометеорологічного центру з погіршення погодних умов, заступником міського голови Жеманом Дмитро Олександровичем проведено оперативну нараду за участю голів районних адміністрацій, виконавчих органів Одеської міської ради, за участю управління надзвичайних ситуацій Одеської області та управління поліції Одеської області. На нараді було прийнято рішення з 18 години 11 лютого встановлювати пункти обогріву в трьох районах міста. Всі комунальні служби міста будуть працювати в цілодобовому режимі. При необхідності за погіршенням погодних умов буде залучена спеціалізована техніка та військові. Сьогодні вночі буде працювати техніка комунального підприємства «Міські дороги», буде працювати 98 одиниць спеціалізованої техніки для посипання вулиць. З 5 години ранку виходять на роботу працівники комунальних підприємств житлово-комунального сервісу, двірники для прибирання вулиць міста. Також на нічний період буде організовано чергування в комунальному підприємстві міст «Зелендрест» та «Одеськ-Міськ-Світло». Буде задіяно в комунальному підприємстві «Міськ Зелендрест» на випадок чрезвичайних ситуацій та обрушення дерев 3 одиниці вишки, а в комунальному підприємстві «Одеськ-Міськ-Світло» буде чергувати 3 одиниці спеціалізованої бригади, яка буде займатися при аварійному пориві повітряних воздушних ліній їх ремонтом. Всі наші комунальні служби працюють вахтовим методом. Алгоритм роботи комунальних служб залишається незмінним. В першу чергу очищуються шляхи, вулиці, дороги. Потім розчищуються всі виходи з під'їзду до домів, проходи до інфраструктури, зупиничні комплекси та пішохідні переходи. Шановні мешканці міста, просимо вас без потреби не виходити на вулиці, обмежити свої переміщення по місту та переміщення не тільки безпосередньо пішохідним способом, але й на своїх автомобілях. Просимо вас залишатись вдома. По поводу наших школ, поки ми